під час проведення оперативних обстежень зверталася увага, крім доступності, зверталася увага на наявність позначок шляху руху до даного укриття, наявність табличок перед входом в приміщення, де можна було оперативно ознайомитися із балансоутримувачем даного укриття і посадовою особою, яка може бути, яка відкриє дане укриття у разі повітряної тривоги. Всередині приміщення ми оглядали протипожежний стан, загальний санітарний стан, наявність вентиляції, якщо це передбачено було, наявність запасів продуктів харчування, води, питної, такі загальні, наявність місць для сидіння, необхідність постановки.